Компания Штрубе – это немецкие и французские инновационные предприятия, которые занимаются селекцией и семеноводством растений со собственными генетическими ресурсами. Наша миссия – эффективное развитие сельского хозяйства. Наша цель – повышение вашего урожая. Наша діяльність – це селекція насіння гібридів цукрових буряків, зернових культур та соняшника. Ми виготовляємо високоякісне насіння та пропонуємо індивідуальні консультації щодо технологій вирощування наших сортів та гібридів. Для забезпечення ефективності вирощування культур ми фокусуємо селекційні роботи виключно на потребах клієнтів, звертаючи увагу на кліматичні умови, технології вирощування і переробку. Ми, фахівці з насіння, створюємо сорти для різних регіонів та кліматичних умов. Нині це понад 32 унікальних сортів, які зростають по всьому світі. Адже насіння Штрубе стійкі до стресів та хвороб. І що надважливо, з неізмінно високою продуктивністю. Штрубе знає, як контролювати якість насіння, щоб ви отримали максимальний врожай, адже ми використовуємо точні комп'ютерні аналізи. Проба насіння проходить тривимірну комп'ютерну томографію. Спеціальна програма аналізує, вимірює, оцінює якість зерна, розпізнає будь-які зміни, виявляє фізіологічний стрес при дозріванні, а саме насіння при цьому не руйнується. Інновація – це наша сила. Ми були перші, хто 3D-технології оптимально anwendeten und entwickelten. Was heißt 3D? 3D heißt Messen wichtiger Parameter, Analyse der Ergebnisse und natürlich Umsetzen der Ergebnisse in den Produktionsprozess des Saatgutes. Mit der 3D-Technologie sind wir in der Lage, eine komplette Analyse des Saatgutes, der Rohware zu machen und im Produktionsprozess zu überführen. Damit gelingt es uns, die Sortenleistungen der Sorten optimal auf das Feld zu bringen. Ми – надійний партнер. Відповідаємо за кожну зернину, яку постачаємо на ринок. Штрубе створила міжнародну мережу співпраці і партнерства, яка діє більш ніж у 35 країнах світу. І в будь-який час ми готові надати послуги найвищого рівня. Для нас найважливіше – діалог з клієнтом. Ми чуємо вас і допомагаємо вам зростати. Ми мислимо стратегічно і воплощаємо ідеї в житті. Ваш результат – це наше вдохновення. Ми не перегашаємо розвиватися, іслідувати, створювати і внедрати нові рішення для вашого бізнесу. Ведь здорові растіння, які дають високий урожай – це стандарт Штрубе. И мы в этом лучшие.